Зранку 12 липня у коридорі приймальної комісії Дніпровського національного університету невеличка черга. Вступники, які мають спеціальні умови участі у конкурсному відборі, чекають розгляду своєї заяви особисто представником комісії. Решта звертається за консультацією або просто ще не знає про необхідність подання заяви в електронному вигляді. Так надіжні, що розновіддя вдруг запізніти, що комп'ютер забуде довго, а так прийшов, дали все і спокійно. У мене льгота, я прийшла лічно подавати. Прийшов все, щоб просто узнати, кое-що розібрати некоторі питання. Електронну заяву можна оформити на власному комп'ютері, але і в закладах для цього створені спеціально облаштовані пункти. Людина створює, допомагаємо, консультуємо, якщо є необхідність, створює електронний кабінет. Якщо вона створила, приїхала сюди подати заяву, значить консультуємо щодо подання заяви. В принципі, вступник може скористатись послугами нашого центру, пункту консультаційного, при подачі заяв навіть не до нас. Михайло Петрович також радить абітурієнтам заздалегідь продумати пріоритетність своїх заяв до різних вишів. Якщо ви вказали пріоритетність один на якусь пропозицію, а потім передумали, ой, виправте, цього ми вже не виправимо. У цей час робота у так званому консультаційному пункті стоїть. Електронна система не завантажує сторінки. Сайт виснять. Не можем подать документы, заявление не можем подать. Минут 20 жду. То есть некоторые вообще зайти не могут. У Придніпровській державній академії будівництва та архітектури ситуація та сама. Проблема не в обладнанні закладів, а у перенавантаженні загального серверу. Я тут в общежитті живу, у мене комп'ютера немає. Поэтому это вся моя надежда. Ну ничего, завтра можно прийти, послезавтра. У меня до 20 числа можно подать. В прошлом году сотрудник, получается, регистрировал свою дочку. Ну, ему удалось ночью как бы зарегистрировать. Ну, сейчас мы ничего не можем помочь. Сейчас Киев разрабатывает с нуля просто программное обеспечение. Ну, немножко не успевают, поэтому возникают проблемы. Представники комісії запевняють, проблеми з електронною базою були і в минулому році. Та через кілька днів навантаження на сервер зменшиться, і вступники нарешті зможуть оформити свої заяви. Георгій Марков, Олександр Височин. Новини 9 каналу.